Маленький Стас радіє про холодній водичці, поливає квіти та охолоджується сам. А все тому, що останні 3 тижні в його будинку води не було взагалі. Довелося допомагати мамі та носити воду від сусідів. Носи воду з будинку дощі. 3 тижні люди були без води, і голова сільської ради, так як була утечка на нашій вулиці, вода, вони нам перекрили цю воду. Сільський голова каже, для того, аби відновити водопостачання, потрібно було знайти місце, де прорвало. У одній з хат, де ніхто не живе, був прорив. І поки не виявили у тій хаті, випадково вийшли косити, і виділи, там дуже багато води на городі. Виявили той прорив, ліквідували, і світло, і вода знову появилася в тих вулицях. Пані Тетяна каже, брати участь у пошуках та якось допомагати в цій ситуації сільський голова не бажав. Люди самі ходили. Він казав, я не буду шукати цю утечку. От ми так сиділи, по вулиці не знайшли. Оказалося, що це будинок, в якому ніхто не проживає, прорвало воду. Тільки до сусідів пішла в пивницю вода, і так вже знайшли ми цю утечку. А це саме той будинок, де знайшли витік води. Сталося це, кажуть місцеві, бо водопровідні труби старі та в будь-який момент можуть лопнути. Що є старе, що тут говорити, всі труби лопають. Якщо тиск води буде великий, все то лопать і води не стає, та й готово. Людина та, що займалася тим, померла, а тепер нікому це зайняти, ні до кого це звернути. Тож хто має ремонтувати такі неполадки, місцеві не розуміють. А от сільський голова каже, біля свого будинку кожен має ремонтувати сам. Кожен у себе має ремонтувати. У нас немає так, як у городі, водоканал, де скидаються кошти, де все включено в ремонти. У нас немає служби такої спеціальної. Все на громаді. Лінія стара. Будемо ремонтувати. Все своїми силами. Збираємося. В якій вулиці люди ті збираються, риють, ідемо самі рими. Без ескаватора, без того. Дуже тяжко, дуже мучно. Та люди обурені, що усі ці 3 тижні довелося покладатися тільки на свої сили. Кажуть, за воду платять за людину з одного двору господарства по 20 гривень. А коли стається така ситуація, то навіть немає до кого звернутися. Дуже обідно те, що у нас є поля, здані в оренду, і там поливається вода, там є скважини, кожне дерево поливається. А тут виживати людям без води, де в когось є старі, може, одна бабка живе, яка не спроможна собі принести оце відро. Де в когось є люди з проблемами, які хворі, так як так у мене теж батьки. Вони не можуть принести ні воду в відрах, ніяк. Колодязя в мене теж нема. Треба далеко ходити за водою. І ми такі стали безпомощні. Тут води не було. Ну куди нам що робити? Я з інсультом, чоловік атрос, та робіть, що хочете. Дочка на роботі в Ужгороді. На коному, що мусить переходити з роботи і давай тігати воду, бо що завтра буде. І тут дитинка мала, і вся, кудись не кинути, вся до вода, жара велика. Поки жителі цих вулиць дуже радіти не поспішають, бо прорив може статися знову. Кажуть, у такому разі будуть звертатися у вищі інстанції та шукати підтримки там.